Донецький національний технічний університет, який з початку Великої війни базується у Луцьку, знову переїжджає. 28 серпня вийшов наказ Міністерства освіти і науки про переміщення закладу до міста Дрогобич Львівської області. Завдяки підтримки міській раді, завдяки нашому меморандуму про співробітництво з Дрогобицькою міською радою, ми отримали пропозицію переїхати в місто Дрогобич, і місцева влада виділяє нам невеликий корпус, в якому ми плануємо організувати навчальний корпус, і приміщення для організації роботи адміністрації. Наразі процес релокації, який триватиме до 2 місяців, на початковому етапі, а саме стадії оформлення договорів оренди. Ми загалом на початковому етапі маємо взяти в оренду десь приблизно 1400 квадратних метрів приміщень, 600 квадратів для розміщення всіх служб університету і близько 800 квадратів для облаштування навчального корпусу. Також університет має підтримку від міської влади і обласних адміністрацій, як Львівської, так і Донецької, щодо пошуку місць для проживання співробітників та студентів поблизу нового місця релокації. Це будуть комфортні гуртожитки для переселенців, які були обладнані як прихистки для вимушено переміщених осіб. Ще одразу після початку повномасштабного вторгнення у 22-му році. Вікторія Воропаєва зазначає, університет – це єдине ціле. Родина, а тому в повному складі переїжджає у Дрогобич. Адміністрація вишу наполегливо закликає студентів та співробітників, які досі перебувають в Донецькій області, евакуюватися. Окрім місць у гуртожитках та прихистках у більш безпечному регіоні, є ще кілька інших важливих моментів. Студенти зможуть нарешті отримати навчання хоча б у змішаному режимі, проходити практичну підготовку в лабораторіях, які ми не мали досі можливості розгорнути, але які нам вдалося вивезти з Покровська і зберегти наше унікальне обладнання. Крім того, членам сімей студентів та співробітників спробують допомогти з пошуком роботи. Сам університет потребує додаткових фахівців різних напрямків, допоміжного персоналу. А також заклад налагодив зв'язки з Дрогобицьким центром зайнятості. Отож, напризволяще земляків обіцяють не залишати. Навчальний рік для нас розпочався вже традиційно в дистанційному режимі. На жаль, тут в Луцьку ми так і не змогли знайти приміщення для того, щоб організуватись навчальний процес, принаймні в змішаному режимі, тому і вимушені були врешті-решт переміщатися до міста Дрогобич, де маємо надію отримати всі необхідні приміщення. Іденне і заочне навчання проходить в онлайні з використанням середовища Microsoft Teams. Що стосується найбільш затребуваних спеціальностей в цю вступну кампанію, то найбільше заяв було подано на спеціальності менеджмент, на всі комп'ютерні спеціальності. Зараховано більше всього студентів на спеціальності електроенергетика, прикладна механіка, кібербезпека, хімічні технології. Є сподівання, що вже в 2-му семестрі частину практичних занять виш зможе організувати в змішаному режимі або з застосуванням онлайн-трансляцій з реального лабораторного обладнання. А з наступного навчального року планують працювати в повністю змішаному чи хоча б для першого курсу очному режимі.